Нічого, Юля. Договоришся. Так от. Ну, добре, сюди давайте скажу. Так от, вчора він те, що я приготувала, а вчора готувала рулетики із помідорами, із лаваша, він назвав каведликами, щоб ви розуміли. Ну, я, наскільки це для мене і для нашого адміністратора жахливий, ну, жахливий вчинок. А до чого тут адміністратор, поясни мені? Це ж ти готувала. Вона нам допомагає завжди. Ні, ну, чесно. Тому ти справиш, що вона я вам буду готує, брехати? А Юля вам депутати брешуть, і Славко зранку ходити по супермаркетах і затоварюватися. Знаєш, як, Юля, це називається «Ми пахалі, я і трактор». Оце, Юля, про тебе. Ой, та не говори багато. Сьогодні у нас гречка. Хлопці, гречка непроста. Гречка буде з ковбасою і сиром адигейським, тому що Славко вчора вибрав із усіх запропонованих варіантів, там всього було лише два, але вибрав чомусь кашу гречан. Не вистачає йому, мабуть, ядриці. А мені можна просто гречки, оскільки ковбаса не дуже... Тобі можна гречки? Можна. Мені окремо гречечки, якщо можна, підготуйте. Буде. Друзі, друзі, не знаю, чим ви снідаєте, але в будь-якому випадку обговорюєте якісь речі, які трапилися в вашому будинку, в новинах. Зараз вся країна обговорюється. Я вам, знаєте, що скажу, от що зараз всі обговорюють? От хто зміг, як кажуть, затміть і Януковича, і події в Україні, і підготовку до Сочинської олімпіади? Леонід Михайлович Черновецький. Ні, не Леонід Михайлович Черновецький. От вам буде це дивно. Але його змогла затміть Дар'я Жукова. Хто така Дар'я Жукова? Дар'я Жукова – це дівчина Романа Абрамовича, найбагатшої людини в Росії. Не жінка, дружина. Найголовніше, вона редактор і власниця журналу «Гараж». Отут потрібно обов'язково це сказати. А то ти поверхнево чомусь. Так і що? А що вона «Гараж»? Новина не про це абсолютно. Справа в тому, що на сайті бюро 24/7 розмістили фотографію, де Дар'я Жукова в дуже цікавому положенні. В дуже цікавій позі. Ні-ні-ні, вона не завагітня, ви не думайте. Сидить вона не в позі. Вона, так, позі. Значить, вона сидить на стільці, але цей стілець зроблений у вигляді, та, що нема фото, темношкірої дівчини. Темношкіра дівчина, яка от в такій позі. І вона, коротше, Дар'я Жукова сидить на темношкірій дівчині, так? І ще в нічого. Її звинуватили в расизмі, і ще до того це фото було викладено в день Мартіна Лютера Кінга, борця за права темношкірих. Її звинуватили зараз в расизмі, і весь, вся спільнота обговорювала активно цю історію. І от я не міг зрозуміти, от дивниця Дар'я Жукова. Дивна дуже. От якби вона сіла на коліна якомусь красивому, м'язистому мужчині на коліна, і якось так, то я хоча б зрозумів би, на що вона до нього сіла. Але сісти на темну шкіру дівчину, значить вона з Абрамовичем живе, значить ж нормальна баба. Чого вона всілась на дівчину? Ну, я думаю, що це такий був певний фотосет спеціально для якогось видання. Знаєте, з інтерв'ю. Тобто вона і її відношення до іншої нації. Вона вирішила, знаєш, як кажуть, випіндріться. Була робота відомого художника, там, де була біла дівчина, от стілець такий самий тільки з білої дівчини, а вона зробила стілець з темношкірої дівчини і всілася. Але вона сама стілець це робила, Славко, навіщо ти зараз це звинувачуєш? Вона сама це не робила. Кого, стілець цей? Ну, вона фотознімку не робила, це точно. І вона не була постановником цієї фотографії. А що, якісь тебе додаткові деталі? Так розкажи нам. Ну, а що деталі? Давай згадаємо, по-перше, що це винахід 1969 року, правильно? Але в виконанні білої жінки. Так, це відома робота, відомого художника, називається «Стілець», так і називається вона. Ні, її звинувачують в тому, що вона, як власниця одного із видань, могла б все-таки своїм розумом немаленьким додуматися, що це, можливо, викличе якийсь певний резонанс, знову ж таки, пов'язаний із расизмом. Але вона не додумала. Та чого ви миєте кості тієї Жукові? Ну, чого ви миєте? Я просто дивуюся. Нормальна дівка всілась на дівку. Да ну всілась вона просто, ну випадково. Ну що ти думаєш? Вона мала сіти на мужика. Давайте повернемось до України. Да не хочу. Я хочу в Калінінград. У мене дуже хороша новина. Мега хороша новина. Теж однофамилиця Дар'ї Жукової в Калінінграді. Пенсіонерка влаштовує танці ламбади, де б ви думали, перед управлінням внутрішніх справ Калінінградської області. Вона виходить, значить, слухайте, її затримали на підпитку біля ОМВД, в четверте, включає ламбаду і танцює, ходить, значить, ламбаду. Ну все б нічого. Але ж до того три рази в бабки були феєричні. Вона стриптиз влаштовувала під ламбаду. Стриптиз? Боже.
Ну не бабки, в жінки, я вибачаюся. Да. Приказка називається, ілюстрація приказки згадала бабка, як молодою була. Ну коротше, що я тобі хочу сказати. Перший раз вони були всі в шоці. Просили, щоб вдруге, на прохання міліціонерів, вона з'явилася. І вони, звичайно, це познімали. Відео можна побачити в інтернеті. Штрафують її за порушення громадського порядку на якусь незначну суму грошей. Масові заворушення. Але всі вже жіночку чекають. Так що слухайте, біля нашого Міністерства внутрішніх справ ніхто не танцює. Ви розуміли, жіночка в Китаї, якій 79 років, і вона танцює стриптиз для свого чоловіка спеціально. І при тому, що це в такому от в білому прозорому клубі вона знаходиться, вона танцює стриптиз перед ним, а всі дивляться. Я хотів би подивитися. І всі просто на це дивляться. Є, до речі, можна зайти в інтернеті. Абсолютно нормально, він адекватно ставиться, він навпаки підтримує. Це допомагає їхнім інтимним стосункам в 79 років. А у них 79 років, що є інтимні стосунки. Боже, от людям пощастило. Зібров, Зібров колись сказав, ви що думаєте, в 55 такого немає? Цього немає? Да. У Зіброва є вуса. Ні, ну люди питали його, що як здається про секс. Да? Він сказав, ребята, ви що думаєте, що цього немає? Вибачте. Жінці. Слухайте, ну навіть в 49 років, от Олегу Скрипці, так, лідеру гурту ВВ, воплі від Оплясова, він через 9 місяців стане в п'яте батьком. П'яте батьком, да, 50 років йому жіночка, які вони вже живуть 17 років разом, причому в цивільному шлюбі, і вже є у них двоє синів і двоє дочок. Він вчора на Майдані стояв з таким червоним носом. Ти бачив, Валєра, це? А хто от став перше батьком і мамою, так це Тамерлана і Альона Маргеліва. У них народився синочок. Вага 3 кілограми 400 грам, зріст 53 сантиметри. Всі і мама, і малюк почувається прекрасно. Вони вже дали ім'я сину, його назвали Тимуром. Тимуром? Тимуром назвали. Все ж таки вирішили Тимуром назвати. Тимур і його команда. Ну, непогано. Вітаємо Тамерлана, Альону Маргаліву, це наші друзі, ми вас дуже любимо і вітаємо з цією прекрасною подією. В Китаї покращилася ситуація з свободою слова, друзі. Покращила ситуація. Ви знаєте, що раніше там YouTube-хостинг був заборонений офіційно, так? Але тепер ситуація покращилася. Вони користувалися відеохостингами різноманітними. Тепер їм потрібно ще показувати паспорт, своє прізвище, ім'я по батькові, всі паспортні дані, щоб реєструватися і мати змогу викладати своє відео на відеохостингах і переглядати інше. Розумієте? Покращилася ситуація в Китаї. От до цього ми також ідемо, я вам хочу сказати. Поступово, повільними кроками ми до цього йдемо. Ще була заборона на пісні, до речі, Леді Гага. Із її альбому 6 пісень заборонили. Взагалі для прослуховування. Не пояснюється, чому заборонили? Ну, взагалі-то, якщо згадати кліпи Леді Гаги, так цнотливими їх, м'яко кажучи, не назвеш. Вони провокують просто китайців. Їм то ми вирішили, що вони для, знаєте, для освіти маленьких китайців і дорослих нічого не зробили. Я вам скажу, з точки зору моралі і етики, кліпи Леді Гаги дійсно, вони, знаєш, як кажуть, розтляють. Розбещують молодь кліпи Леді Гаги. От там, де вона гузном, там, де вона своєю гудзицею, всім трясе, і отак от прямо перед обличчям мужчин. От у маленьких хлопчиків, які це дивляться, яке формується уявлення? Формується уявлення про доступність жінки. Маленькі хлопчики, якщо захочуть, вони зайдуть на сайт будь-який інтернет, там порно чи будь-який, і подивляться, тому що зараз це все легалізовано. Не треба навчати, Ліна. Заходиш на якусь інформацію, почитати про, Ліна, не треба, щоб всі наслідували. І тебе вискакує рамочка. Не треба, щоб всі наслідували твій приклад, Ліна. Це просто ну, тема у нас така, знаєте, не підкріпитися до вас не може, тому що прочитала на Івони Бігмірнет, вибачайте, там, звісно, що є цікаві статті про те, як схуднути, що вам заважає, дівчата, схуднути. Але я наштовхнулася на цікаву статті, яка говорить про те, що один відомий американський старий порноактор 53-го року взяв і зробив пародію на кліп Майлі Сайрус. Майлі Сайрус, не дивлячись на те, що вона молода, юна, і взагалі в Мікі клубі виступала, і Хана Монтана, і дівчинка, знаєте, така наче, ну, адекватна. Ну, лялечка, адекватна. Останнім часом вона стала неадекватна. Що тут стало причиною, я не знаю. Але така з нею бідося трапилась. Так от, щоб ви розуміли, 61 рік цьому Джеремі Рону. Я зайшла на Вікіпедію. Ми ж нещодавно ж говорили про Вікіпедію. Щоб ви розуміли, що він американський порноактор і режисер, а також член гільдії театральних акторів США. Тобто людина поважна, зі стажем і з талантом. Все.
Тобто він зробив шотлетку. Якщо хочете, заходьте на його на Big Mirnet, ви побачите цей фільм. Ти зараз всі деталі розказала, от всі деталі. І що? А ми нічого не зрозуміло. От про що конкретно новина? Він зробив статуетку, я думаю, все, все перейде. А про що? Він зробив пародію на кліп Майлі Сайрус. Слухати потрібно, вуха прочистити. Зараз багато всього сказала, я не зрозумів, що головне? І про погоду розповіла, і Кариби, і про Фіделя Кастро, і про Сайрі, і про все. О, бачите, хлопці, шуми в голові вже зайві. Друзі, якщо ви вважаєте, у когось з нас шуми в голові, пишіть про це і на наш мобільний номер, і на нашу сторінку у Фейсбук. В кого в голові вітер віє, в кого, як кажуть, в полі вітер, в дупі дим. Ми тим нагадаємо номер 067-215-6666. І наша сторінка Фейсбук «Ранкові коресани». Будь ласка, не соромтесь, що Валера ще? А ще, шановні українці, потрібно готуватися до нового вірусу птичого грипу, пташиного грипу, розумієте? Перед виборами. Це знову, ні-ні-ні. Це в світі розкручується ця легенда про пташиний грип, про те, що в Китаї вже 20 людей знову захворіло. І оскільки в Китаї 31 січня Новий рік, китайський, за китайським календарем, то цей вірус розлетиться по Китаю, по Піднебесній, а потім полетить по всьому світу. Так що вже зараз можете купувати, скуповувати маски, медикаменти. Нас лякають, друзі, нас продовжують лякати. А чому Китай, от мене цікавить? Китай? Їх там, здається, вже і пташок немає, вони якщо летять, вони Китай, мабуть, якось облітають. А ви дивилися фільм «Хмарний атлас»? Тоді о, Китай, давайте назад. Я не дивився фільм «Хмарний атлас». От всі фільми, от «Хмарний атлас», дуже хороший фільм, так, і от там, я вам скажу, там от показано, що оцей момент кінця світу, в принципі, кінця світу, наступає в Азії. От там всі учасники, оця ситуація, яка складається навколо кінця світу, що саме азіати, саме азіатський край, все відбувається саме там, що саме звідти все почнеться. От той кінець світу, про який всі говорять. Кінець світу, але дай Бог, щоб у нас цього кінця світу не було на Грушевського, тому що просто зараз пишуть про те, що у Києві на Грушевського почалися нові сутички і більш серйозні. Більш серйозні – це що, що значить? Не пишуть, що саме. Більш серйозні? Ну там показували години тому, людей багато так не було. Не було багато людей, так. Мені, мене, чесно кажучи, більше турбує оця історія з тітушками, яких навезли до Києва. Ось, іще інформація. Міліція охороняє будівельні гіпермаркети, щоб люди не скупали каски протигази. Я просто думаю, будівельних дуже багато протигазів. Друзі, на Грушевського вбито протестувальника. 6:55. Шановні наші глядачі, як ви вважаєте, чим закінчиться ситуація? Чи вдасться її якось, як то кажуть, розрулити? Да? Яким чином? Хотілося б, щоб, звичайно, це все сталося мирно. Пишіть на наш телефон 067-215-6666. Жодного повідомлення немає. Я розумію, що зараз вас цікавлять інші події. Реаліті-шоу для багатьох, як я говорив, вже триває. Люди переглядають вночі. От я поставив запитання своєму сусіду. Скажи, будь ласка, ти дивишся? Ну, він дивиться до 5 ранку, прямі трансляції. Для чого? Для чого? Ти можеш мені пояснити? Я його просто запитав по-людськи. Причому, що він починає кричати на те, що вони роблять, да, на що вони кидають. Коментує. Потім, щоразу він кричить то на тих, то на тих. Кажу, чого ти дивишся? Він каже, а мене, для мене це як кіно. От і все. Він мені сказав одну просту фразу, для мене це як кіно. І у більшості людей. Це шкода, ганьба, ну сорі. Громадянська, це відсутність громадянської позиції. Юля, ти нас погодуєш нарешті, чи ми будемо чекати ще 5 днів? Чому і прийшла? Привіт. Без скайпу хтось співає, пише. Потім прочитаю. Пробирайся, пробирайся. Дивись, обережно, там яма. Так, слухайте, у нас сьогодні гречана каша. Боря прийшов, наш водій, стоїть, уже розраховує на те, що він сьогодні буде їсти. Боря, Боря, чекайте ще. Так, у нас сьогодні з адигейським сиром і з ковбасою. Кашу варимо, додаємо сир адигейський, додаємо туди ковбасу, потім зверху ще збили яєчко, залили все це, закрили кришкою і корміть своїх коханих, жінок, чоловіків, дітей, збирайтесь на роботу. До 10-ї маєте бути з нами, добре? Все. Іди, мий руки, мий, іди. Ну куди ти? Ось тут же ж мити потрібно руки. Все, ну, помив руки, оператор. Чого ви мовчите? Та йди вже, зараз насиплю. Слухайте, хочете, я вам розповім про Черновецьку. Тут актуальна новина, яка з'явилась у нас буквально вчора, що він продовжує. З'явилась людина, яку ми дуже всі поважаємо і любимо, Леонід Михайлович Черновецький. Він продовжує хуліганити, обізвав жінку негарну і запропонував їй гроші на пластичну операцію, щоб ви собі розуміли. Ні, чужу, слухайте, це вони переписувались в Фейсбуці. Вікторія написала йому: Леонід Михайлович, а ви всім відповідаєте? Тогда мені теж відповідь, який куш ви поймали і скільки бабла сняли з нас Являн при своїй чистій символічній зарплаті в КМДА всього в 1 гривню. І Леонід пише відповідь. Какая у вас некрасивая фамилия, Виктория?
Корявцева Виктория. И вместо лица на вашей странице в Facebook какие-то собачьи морды. Почему лицо не показываете? Злое, наверное. А если вы некрасивы, я дам вам деньги на пластическую операцию. Это недорого стоит. Но может жизнь тогда наладится и характер изменится. А то изводите себя злостью. Жаль вас. А заодно сначала ответьте, вы за деньги все время меня грязью поливаете? Или кроме собак и кошек больше ни в чем не разбираетесь? Или может это что-то личное или болезненное? Я вам хочу сказати, серед багатьох некрасивих людей є багато душевно, світлих, добрих, дійсно. А серед красунчиків є такі моральні, просто духовні уродці, виродки, що ніякими пластичними операціями вони нікому і не допоможуть. Які користуються цією красою? Але, Валера, почуття гумору Леоніду Черновецькому, звичайно, не займати. Ні, найголовніше, що потрібно зазначити. Слухайте, я вчора просто цікавилась темою Леоніда Черновецького. Ну, а чому? А тому що, виявляється, він же ж там 14-го зареєструвався, січня у Facebook на написав, що він готовий спілкуватися з усіма. У нього буде 2 години на тиждень в онлайні, коли він буде спілкуватися із своїми прихильницями. Ну, можливо, прихильницями, можливо, такими ж. Буде чекати в кафе, так, але він готовий говорити тільки не на політичні теми. Тутліки, доніки, собачки. Все це він може обговорювати, не питайте його про те, як він нажився і що там було у продпакетах. Дивіться, яка тенденція, я коротко скажу, Кожен мер, який уходить, виявляється кращим, ніж той, хто став. Вам не здається цю тенденцію? Ви кращим чи гіршим? Кращим. Ну, от Черновецький був, кричали, поганий. Став Попов, виконуючим обов'язки. Ще гірше. Зараз Голубченко. Був Омельченко. Казали, жахливий, прийшов Черновецький, да? До того, хто там був. Бабусі. До цього був цей, Косаківський. Салій був. Так. Ну, казали, погано. Друзі, дійсно, напевно, питання в нас самих. Кого ми гідні, того ми обираємо. Оце точно. Маємо те, що маємо, як казав наш Леонід Михайлович. Так, дівчата, Юля, ти можеш на майбутнє розкладати не в одну тарілку, а в декілька. Це ж не складно. Це ж насправді не складно. І, до речі, ще одна новина. Канадський Торонто вибив з боротьби на право прийняти літню олімпіаду 24-го року, 2024-го. А ми, це Торонто, Канада, в якій економіка, а ми ліземо в це. Розумієте, ліземо в олімпіаду зимову, яка там 2020 якогось року. Ти знаєш, Валера, у нас буде перша, якщо вона буде у нас, це буде перша олімпіада, в якій буде вид спорту катання на пакетах. Тому що на тих трасах, які побудують у нас, в принципі, нічого більшого провести не можна. Буде. Велике знак питання, або якщо це буде бобслей, то це буде такий, знаєш, дерев'яний боб зразка 59-го року, на який всі будуть кататися. Юлечка продовжує рубрику «Пила» і обділила Валеру ковбаскою. Ні, Валерій сам попросив, він сказав, що йому потрібно без сира. І, так. Слухайте, мені здається, що нам час готуватися до Олімпійських ігор. Ми можемо зробити з вами хорошу команду по керлінгу. Яку? Ліна, ти знаєш, що таке керлінг? Нам час сказати взагалі про страву. Так. Як грають в керлінг, ти пам'ятаєш? Я б давно не грала. У нас хіба можна в Києві грати в керлінг? Так ми ж будемо створювати. Давайте першими. Дівчата, ну відводьтеся тепер. Про гречку поговорили. Я не куштував, тому нічого не можу сказати. Гречка дуже смачна. Нам теж дуже смачна. А мені більше ковбаска сподобалась, до речі, гречка. Кому ковбаска, а кому кашка? Залишайтесь з нами о 8-й. Славку знову. З новинами. Смачно, ми ж їмо, дивись.